Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про таке. Україна і Північно-Атлантичний альянс підписали угоди про стратегічну співпрацю. Столичні пільговики зможуть купувати препарати від гіпертензії за третину ціни. Де придбати дешеві ліки? Отруйні речовини у повітрі. Столична гімназія припинила навчання через виявлені шкідливі випари. Собака друга і професійні психологи. Як проходить соціалізація дітей з психофізичними вадами? За результатами засідання Ради нацбезпеки і оборони, в якому взяв участь генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, підписані документи про співпрацю. А саме, дорожня карта партнерства у сфері стратегічних комунікацій, угода про статус представництва НАТО в Україні, спільна декларація про посилення оборонно-технічного співробітництва Альянсу та України. Президент Петро Порошенко назвав засідання РНБО історичним, адже вперше в історії Незалежної України у засіданні Ради нацбезпеки бере участь генсек НАТО. Петро Порошенко зазначив, що засідання відбувається на тлі збройної агресії Росії проти України. На тлі цієї агресії співпраця Україна і НАТО абсолютно не другорядне, а стратегічне питання як для України, як для НАТО, так і для глобальної безпеки. Воно, ще раз підкреслюю, далеко виходить за межі національного і регіонального характеру. Бо безпрецедентне порушення Росією норм і принципів міжнародного права робить співпрацю України і НАТО виключно стратегічним питанням. Причому, ще раз підкреслюю, стратегічним як для України, так і для НАТО. Упродовж сьогоднішньої доби за півночі до 18-ї години вздовж лінії фронту випадків застосування зброї не було. Тиша зберігалася і на території ворогуючої сторони, повідомляють у штабі АТО. Путінські найманці не лише не обстрілювали позиції українських військових, а й не провокували наших бійців вогнем на тимчасово неконтрольовані українською владою території. Затишшя на лінії розмежування ще не стало справжнім миром, адже декілька днів тому по наших опорних пунктах била ворожа зброя. Проте повне дотримання мирних домовленостей, хоча б на добу, дасть надію перевести збройне протистояння у фазу дипломатичних перемовин і, відповідно, зберегти життя українцям. У столиці відкрилася 12-та міжнародна спеціалізована виставка «Зброя та безпека». На ній державний концерн «Укроборонпром» представив 200 зразків сучасної техніки. Такі досягнення українського виробника мають привернути увагу оборонних компаній європейських країн. Там і боєприпаси, стрілецька зброя, гармати, БТРи та гвинтокрили. Окрім великої техніки та зброї, є і військове вбрання, бронежилети, каски та взуття. Більшість представленої продукції – вітчизняного виробництва. Цьогорічною родзинкою «Укроборонпрому» став, зокрема, бронетранспортер «Дозор». А уперше на виставці представлений не дослідний, а удосконалений серійний зразок. Вже скоро їх почнуть поставляти нашим бійцям. Вона досить довго очікувана Збройними силами України, фактично для всіх її підрозділів. Вона може виготовлятись в декількох варіантах, і як лінійний бронетранспортер, медична машина, є плаваючий варіант, є для Національної гвардії, ну, майже 7 модифікацій. Ліки від гіпертензії кияни-пільговики зможуть купити втричі дешевше за роздрібну ціну. Такий соціальний проект запроваджений в усіх аптеках мережі «Фармація». Які препарати можна придбати дешевше, знає Олександра Роздорожна. Зараз, вважай, кожен третій після болі гіпертонію. Якщо не гіпертонія, то давлення повищене, понижене, дуже багато. Таких клієнтів, як пані Галина, лежав у цій аптеці на вулиці Ровуцького з 300 на день кожен другий. Ліки від гіпертонії тут кияни купують ледь не щодня. Більшість тих, хто має карточку кияни, це люди похилого віку. Практично всіх у них проблеми з серцевою системою, з сосудистою системою. І вони приймають ліки, в частності вони приймають ліки проти тиску. Це п'ється постійно, кожен день.
Допомогти киянам, які страждають на серцево-судинні захворювання, взялася столична влада. Відтепер придбати необхідні ліки мешканці можуть більш ніж вдвічі дешевше. Здоров'я киян є для нас пріоритетом. Понимая важность этого направления, зная, что большое количество, сотни тысяч киевлян страдают сердечно-сосудистыми заболеваниями, обращаются в аптеки, мы нашли возможность сейчас на 10 наименований лекарств сделать социальные лекарства, социальное направление, в котором скидки достигают 70%. Социальную программу для хворих на гипертонию розпочали не випадково, адже ця недуга за рівнем захворюваності на сьогодні посідає одне з перших місць як у Києві, так і у світі. Навіть в школах сьогодні є вегетосудинна дистонія, да, яка потім може привести до гіпертонії. Тому це дуже велика проблема. Ліки від гіпертонії сьогодні коштують там від 20 до 70 гривень. В мережі фармація вони будуть коштувати максимум 20 гривень. Це вже це ціна виробника. Що таке низькі ціни? Це треть ціни від рекомендую розрібної в аптечних мережах комерційних і в тому числі в нашій аптечній мережі. Тобто ми беремо ціну заводу виробника, ми її ділимо на два, даємо київлянам, власникам картки киянина, а решту за свій рахунок ми покриваємо своїм прибутком. Така допомога від міста вкрай важлива, зазначають і самі кияни. Економію для власного гаманця люди вже відчули. Купила, тобто прес-дарниця коштує 44,70 по старим цінам, а за цією програмою по карточці киянина ціна складає 15,10. Економія 30 гривень. Аптека рядом, скидки є, будемо приходити. Я пользувалась до цього імпортними препаратами, дуже дорогі. Ну, 1000 гривень уходить в місяць, це точно. Потому что там от давления сердечный идет, и там целый комплекс. А теперь будем переходить, да, будем обращаться, видимо, к нашим участковым. Они будут нам давать уже такие лекарства, на которые, видимо, вот эти будут скидки 70%. Это очень хорошо, очень. Я так рада вообще. Наразі програма охоплює 10 вітчизняних препаратів, які зі знижкою та за наявності картки киянина можна придбати у будь-якій зі 163 столичних аптек мережі фармація. Предприятие було убыточным, ми покрили всі убытки, всі задолженности, вивели в прибыль, і сьогодні комунальне предприятие може покривати ті расходи, які зв'язані з соціальним направлением. Загалом у столичних аптеках відпускають 220 найменувань ліків за найнижчими цінами в Україні. А такий соціальний проект у місті планують розширювати. Олександра Роздорожна, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». До п'ятниці у будівлі гімназії «Київська Русь» та ліцеї «Інтелект» зупинили навчання. Це рішення ухвалила постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки після того, як лабораторні аналізи підтвердили наявність у класах шкідливих речовин. До цього часу санітарна служба має з'ясувати джерело викидів і вирішити, як усунути небезпеку. Специфічні запахи у гімназії «Київська Русь» відчувалися від дня її відкриття. Проте їх пов'язували із новизною приміщення, яке ввели в експлуатацію лише 2 роки тому. За цей час запахи не вивітрилися, а навіть посилилися, наголошують батьки. Наші діти жалувалися на головні болі через день і кожен день. Пахла у дітей форма, волоси. Ми стирали кожен день. Це правда було. У меня 2 дітей учатся, особенно кабинет информатики и урок физкультуры, спортивный зал. Первый год никто не поднимал вопрос, но на второй год ожидали том, что запах рассеется, выветрится, а получилось все наоборот. Он как-то больше усилился, стала концентрация больше запаха. Це змусило батьків звернутися до санепідемстанції, яка і виявила перевищення вмісту у повітрі шкідливих речовин у кілька разів. Формальдегід, фенол і аміак. Максимально в 3-4 рази. Можливо, ці шкідливі речовини із самого початку існування цієї школи допускають посадовці. Бо, як з'ясувалося, жодного разу санепідемстанція цю школу не перевіряла. Коли будівля вводиться в експлуатацію, а тим більше дитяча школа, то має СЕС надавати дозвіл на початок експлуатації. В 2012 році, не знаю з яких причин, Кабінет міністрів відмінив цю норму. Тому СЕС при запуску цієї школи не була присутня. Не перевіряла СЕС заклад і перед початком навчального року. Районне управління освіти проігнорувало цю вимогу місцевої влади. Після сьогоднішніх результатів досліджень вихід може бути тільки один, запевняють посадовці. Призупиняється навчальний процес у всій будівлі. І гімназія, і ліцей мають, на жаль, до кінця тижня призупинити навчальний процес. Ця перерва у навчанні вимушена, переконують посадовці, бо повітря з перевищенням формальдегіду, фенолу та аміаку може викликати хронічні захворювання та їх ускладнення.
ті дітки, з яким низьким залишаться вдома, для них будуть у сусідніх школах, зокрема у школі номер 62, створені додаткові групи. Там діти будуть перебувати протягом навчального часу. І у п'ятницю ми повернемося до цього питання, коли будуть результати аналізів. За цей час медики дослідять лінолеум, меблі та пластикові речі у класах, на які саме і падає підозра, як на джерело шкідливих випаровувань. Я думаю, що тут буде застосовуватися вся лабораторна база як Києва, так і Київської області санепідслужби. Будемо просити залучити цю експертну організацію Інститут Мерзєєва, який детально вивчить і надасть достовірний експертний висновок. Вже після цього вирішуватимуть, що треба зробити, аби перебування дітей і у гімназії, і у ліцеї було безпечним. Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал Київ. В Оболонському районі столиці з'явився комунальний дошкільний заклад «Центр розвитку дитини «Я плюс сім'я», який допомагає соціалізувати малюків із особливими потребами. Його створили на базі громадської організації, яка веде благодійну діяльність понад 15 років. Як виховують дітей з психофізичними вадами, розкаже Наталія Сарданова. Нужно дати команду, щоб Ліна пішла іскати Чебурашку. Пальчик. І говорим тобі, іщи. З поставленим завданням шоколадний лабрадор впорався блискуче. Бавитись такими особливими дітками Ліні й самі в задоволення. Вже 8 років поспіль спеціально навчена собака-терапевт допомагає малюкам зробити крок до ворожого їм світу. Виходить так, що вона надзвичайний мотиватор. Вони для цієї собаки будуть і все показувати, і все робити, і намагатися сказати. Спочатку жестовою мовою, потім вони будуть намагатися сказати певні слова. Таких помічників готують кінологи з психологами, але затрачені сили варті результатів. Довіра і дружба, яка народжується між чотирилапим товаришем і особливими дітками, приносить у їхній сім'ї невимовну радість. Прийшли в одну групу на заняття, і дівчинка, яка минулого року не говорила, відразу нас зустріла словами «Собака!». Це була дійсно велика радість. І тата сказав, да, вона найперше слово, яке сказала, це була «собака». Така унікальна терапія далеко не єдина допомога, яку безкоштовно пропонують у столичному центрі розвитку дитини «Я плюс сім'я». За 16 років самовідданої роботи з дітьми із синдромом Дауна, аутизмом та іншими вадами розвитку, кажуть психологи, малюки відкривалися в іграх, малюнку і навіть у музиці. Така допомога, переконані спеціалісти, не в силах змінити генетику, утім може поліпшити мислення, увагу, мову, а значить повноцінно підготувати дітлахів до інклюзивних груп в дитсадках і навіть до школи. Дітей, яких ми випустили, щоб вони не пішли у подальшому у який-небудь заклад, хоча б навіть і спеціалізований, немає. У нас досить багато випускників, які вже на сьогоднішній день потрапили до шкіл, звичайних шкіл. Завдяки роботі педагогів і психологів повноцінно у соціум вливається близько 20-30% особливих діток. Нині у закладі 62 вихованці. Таку дошкільну освіту тут отримують вже з півторарічного віку. Мені подобається те, що я бачу, як змінюється мій дитина. Він став спокійніше, він став більш відкритим. Ми будемо продовжувати. Я бачу вже позитивні тенденції. Вже він якось охотніше і в садку стали мені казати, що став уже не просто сам сідати, а вже там знаходити собі якусь пару. Підтримати благородну волонтерську справу з впровадження інклюзивної освіти у столиці вирішила і міська влада. На баланс взяли приміщення і створили тут комунальний дошкільний навчальний заклад. З 1 жовтня буде повністю весь колектив взятий на фінансування з бюджету. Нам потрібно було пару місяців для того, щоб провести підготовчу роботу. І на сьогодні бюджет складає близько 1 мільйон гривень на рік. Це повністю утримання цього приміщення, це комунальні платежі, це зарплата педагогам, вихователям, психологам. Нині в центрі займається з дітьми в більшості з Оболонського району. Утім, столична влада сподівається, в майбутньому тут допомагатимуть малюкам з усього міста. Наталя Сарданова, Віталій Воротняк, телеканал Київ. У столиці розпочався мистецький форум «Арт Київ Контемпорарі». Виставка проходить вже в 10-му у мистецькому арсеналі. З художнього заходу повернувся Богдан Бур'яненко. Найбільший художній захід року – «Арт Київ Контемпорарі» – форум сучасного мистецтва, який зібрав понад 200 митців з усієї України. Фактично, «Арт Київ» представляє не лише, мабуть, більше, ніж 200 імен українських митців. Він представляє фактично усю географію, всі регіони нашої країни. Цьогорічний форум поділено на два концептуальні проекти. Перший – це мистецтво з приватних колекцій. Кращі українські твори представлені у хронологічній послідовності, аби вибудувати еволюцію вітчизняного сучасного мистецтва за останні 30 років.
Это в определенной степени показ, срез истории украинского искусства, нового, да? Но это еще и показ такой, и срез предпочтений коллекционера. Мы хотели именно создать какой-то символический музей. Поверхом вище спецпроект «Діалогія». Тут і рожевий москвич серед зубастих рослин, і гірлянди живих тіл, і туалет з барикадами. Ці твори демонструють тенденції українського мистецтва. Десятки проєктів, які були зроблені спеціально для простору мистецького арсеналу, і які вам продемонструють, чим є сучасне українське мистецтво сьогодні. Здебільшого представлені медійні проєкти, інсталяції, дуже цікаві погляди на сучасну нашу Україну, на нашу ідентичність, на, власне кажучи, наше мистецтво. Також у рамках форуму працюватиме дискусійна платформа. До речі, цьогоріч для виставки використано 2 поверхи мистецького арсеналу. Востаннє таке масштабне художнє дійство у столиці відбувалось 3 роки тому на Київському бієнале. Триватиме Art Kyiv Contemporary до 10 жовтня. Богдан Перененко, Денис Овсянніков, телеканал Київ. І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими. Вітаю на телеканалі «Київ» найцікавіші новини спорту. Завтра відбудуться поєдинки 1/8 фіналу Кубка України з футболу. Серед усіх протистоянь середи окремо варто відзначити київське дербі між командами «Динамо» та «Оболонь-Бровар». Поєдинок, що розпочнеться о 19:30 на «Оболонь-Арені», може стати знаковим для динамівців Миколи Морозюка та Олександра Рибки, для яких стадіон пивоварів також не можна назвати чужим. Як показало передматчеве тренування зелено-білих, вони теж не проти згадати часи, коли пивовари відбирали очки у флагмана українського футболу. Всі будуть старатися грати на побіду, тому що другого виходу немає. Наші трибуни будуть рідні, болельщики. Все прийдуть нас підтримати, тому будемо старатися. Це все-таки дербі буде київське, тому всі будуть старатися, ну, постаратися показати хорошу гру. А результат посмотрим після гри, який буде. У нас є і випускники Динамовської школи, тому, які не були востребовані в Динамо, будуть вирути, будуть доказувати, що десь на них по ним произошла ошибка, то, що вони зараз не в структурі Динамо. Будуть доказувати всі, не має значення, бувші там чи хтось ще. Ми команда, у нас цілісний колектив. Я думаю, що буде завтра хороша гра. Сьогодні у музеї досягнень братів Кличків було підбито підсумки поїздки дітей вимушених переселенців з району АТО до Хорватії. 43 дитини шкільного віку протягом 2 тижнів відпочивали на Адріатичному узбережжі. Організатором поїздки виступила столична влада. В управлінні міжнародних зв'язків КМДА розробили план поїздки. Оформили документи на кожного учасника, а головне – знайшли під цей проєкт спонсорів. 10 тисяч доларів знадобилося для здійснення дитячих мрій. Сьогодні школярі виконали останній пункт програми. Відвідали з екскурсією музей досягнень братів Кличків. Подивилися фільм про історію однієї мрії і протягом години після сеансу не відпускали екскурсовода. Засипали його запитаннями про життя уславлених українських боксерів. Їм цікаво відкривати світ і обирати нові приклади для захоплення. Спонсоров нужно было искать, потому что дети такой категории сложно родителям заплатить даже за оформление, там, за гранпаспорта, получение медицинской страховки и вот вообще всех остальных растрат. Мы покрывали эту поездку полностью от и до. Это дуже величезний досвід, тому дуже, звичайно, вдячні Віталію Кличко за те, що такий дав шанс усім дітям, які деякі взагалі не виїжджали за кордон. Це дуже-дуже приємно. Від щирого серця всі ми дякуємо. Не тільки я, але й всі діти, які були у Хорватії. На цьому все. Будьте здорові!